Рада прийняла закон, яким звільнила сплячих ФОПів від сплати ЄСВ, а тих ФОПів, що працюють, звільнила від сплати ЄСВ за травень. Зараз обговоримо деталі цих законів, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, як ви вже знаєте, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними консультаціями є на відео. 13 травня в Верховній Раді України прийнято законопроект 3329-д. В ньому в основному прийняті норми щодо пільг бізнесу по сплаті ЄСВ. По-перше, раніше підприємців, тобто ФОПів, було звільнено від сплати ЄСВ за себе за березень та квітень. Станом на зараз також звільнили ФОПів за себе від сплати ЄСВ, також і за травень. Тобто, незалежно від того, чи працюєте ви, чи не працюєте, чи отримуєте кошти по своєму безрахунковому рахунку, чи не отримуєте, ви не будете платити ЄСВ за самого себе. Якщо ж в один з цих місяців ви здійснили проплату ЄСВ, нічого страшного, оскільки ці кошти перерахуються в наступний місяць. Проте потрібно мати на увазі, що відповідну проплату у місяці, коли була пільга по сплаті ЄСВ, потрібно буде в звіті відображати як нулі. ЄСВ за працівників не було відмінено взагалі, проте для цього ЄСВ діяла відстрочка до 31 травня. Станом на зараз цю відстрочку продовжили до 30 червня. Тобто, станом на зараз за працівників за березень, квітень та травень ЄСВ без жодних штрафів можна заплатити до 30 червня. Попередньо мораторій на податкові перевірки був встановлений до 31 травня, потім його продовжили до 30 червня, і в цьому законопроекті його знов продовжили. Станом на зараз прописаний не конкретний строк, а написано, що мораторій на проведення податкових перевірок підприємців буде тривати до дня закінчення карантину, встановленого Кабінетом міністрів України. До речі, для того, щоб собі нагадати всю хроніку карантинних пільг для бізнесу, я зібрав всі свої відео про карантинні пільги в одному плейлисті. На цей плейлист залишу посилання в підкасті до відео, обов'язково його перегляньте, щоб бути в курсі. Іншим законопроектом 2166, який теж прийняли, про який я вже теж частково розказував, відмінили ЄСВ для сплячих ФОПів. Які тут є нюанси? По-перше, відміна ЄСВ стосується тільки ФОПів на загальній системі, а не на спрощеній системі оподаткування. Тобто на спрощеній системі оподаткування, чи маєте ви прибутки, чи не маєте, по-любому прийдеться платити ЄСВ. На загальній системі оподаткування, якщо за якийсь місяць у вас не було прибутку, або, наприклад, цілий рік не було прибутку, то відповідно за цей період ви можете не платити ЄСВ взагалі. Також ця відміна ЄСВ стосується і самозайнятих осіб, такі як адвокати, нотаріуси, експерти чи інші самозайняті особи. У разі, якщо вони декларують прибутки як нуль, то відповідно ЄСВ платити не потрібно. Дехто може подумати, що можна зробити такий варіант. Наприклад, коли є прибутки, працюю на спрощеній системі оподаткування, коли нема прибутків, повертаюсь на загальну систему оподаткування, коли є знову прибутки, повертаюсь на спрощену систему оподаткування. Справа в тому, що тут є такий нюанс, що спрощену систему оподаткування можна обирати лише один раз в рік, тобто якщо ви вже в цьому році відмовились від спрощеної системи, то вернутись на неї зможете вже з наступного року. Крім того, скидатися або повертатися на спрощену систему оподаткування можна тільки один раз в квартал. Тому на кожен місяць, в залежності від наявності або відсутності прибутку, туди-сюди бігати, на жаль, не вийде. Як відомо, проблема сплячих ФОПів боржників ЄСВ почалася у 2017 році, коли прийняли закон, відповідності до якого, чи маєте, чи не маєте прибутки, але маєте зареєстрованого ФОП, платіть, будь ласка, ЄСВ. Станом на зараз, в тому законі, яким вже звільнили від сплати ЄСВ, прощення боргів з 17-го по теперішній час вже поточних боржників немає. Тобто, по суті, згідно закону, виходить, що всі люди, які були ФОПами з 17-го по теперішній час і не знали про те, що вони ФОПи, бо вже давно про це забули, все одно будуть зобов'язані сплатити ЄСВ. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, пізнавальним, ви собі змогли розкрити деякі важливі питання. Якщо вам потрібні юридичні послуги або юридичні консультації, контакти для запиту до мене є на відео. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Також обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.